Курс валют від НБУ гривня зміцнила свої позиції. У понеділок, 21 серпня, Національний банк України НБУ встановив офіційний курс гривні до американського долара на рівні 25,49 гРН. Про це повідомляє НБУ. Таким чином, в порівнянні з попереднім робочим днем, курс долара не змінився. Євро зберігся на рівні до 29,92 гРН. Курси валют на 21.08.2017 100 доларів США 2549.04.01 100 євро 2992.5731 100 польських злотих – 699 0850, 10 російських рублів, 42941 100 швейцарських франків. 2651 3450 100 юанів 3820371. З 31 березня 2015 Р. Національний банк змінив порядок встановлення офіційного курсу гривні до іноземних валют і механізм його розрахунку. З цього дня офіційний курс гривні встановлюється в кінці робочого дня і починає діяти з наступного робочого дня. За матеріалами сайту Ньюс.